У Луцьку обласні змагання з плавання серед юніорів та молоді. Найсильніші спортсмени зібрались, аби визначити тих, хто представлятиме Волинь у складі збірної на чемпіонаті України. Тому тут показують результати всіх своїх тренувань. Зараз я заплив цілком задоволений, трошки не вийшов поворот, але зовсім добре проплив. Чи не всі плавці кажуть, що цей спорт робить їх кращими? Коли програм тренування злий, або навіть коли голова болить, або якось себе погано почуваю, коли під час того, як я на тренуванні, в мене піднімається настрій, самопочуття моє покращується, і просто від цього задоволення отримую. Анастасія Дмитрієва на цих змаганнях уже в статусі майстерки спорту України. Його захистила у Харкові. Дівчина розповідає, як плавання з'явилось у її житті. Я почала займатися в 6 років, мене звичайно, так сталося, мама віддала на плавання, бо мені треба було чимось зайняти. І якось воно мені так сильно сподобалось, і я просто почала ходити. У змаганнях беруть участь до 100 спортсменів. Разом з ними прагнуть хороших результатів і тренери. Звичайно, ми плануємо завоювання медалей на цих змаганнях і попадання в фінальні запливи і так далі, тому що рівень волинського плавання є високий, і ми хочемо тримати такий рівень далі. Тому волиняни налаштовані серйозно, адже 2020 рік – олімпійський. У планах також потрапити на чемпіонати Європи та світу.